Призначення у Польщі нових міністрів не вплине на відносини Києва та Варшави. Про це сказав посол України у Польщі Андрій Дещиця. Оскільки нові міністри працювали в одній команді з попередниками, напередодні Україні проголосили про зміни у уряді. У відставку відправили голову МЗС Вітольда Ващіковського, міністра оборони Антоніо Мацаревича. Замінили також очільників Міністерства фінансів, підприємництва та технологій, охорони здоров'я, інфраструктури та інвестицій. Міністра внутрішніх справ Маріуша Блащака призначили міністром оборони. Керівником польського зовнішньополітичного відомства став політолог і викладач Варшавського університету Яцек Чапутович.